Вітаю на Константі. Ворог преси, розкрадач музеїв та великий реставратор Олександр Ткаченко на диво залишався міністром культури та інформаційної політики України аж до 20 липня цього року. І це незважаючи на те, що петиція про його звільнення уже давно набрала необхідну кількість голосів. Але чому Ткаченка не звільнили раніше? А тому, що Денис Шмигаль не підтримав таку ініціативу. Зараз ви можете бачити його офіційну відповідь на петицію. Шмигаль нібито не бачив підстав для звільнення Ткаченка, але повірте, вони є. З огляду на це, давайте пригадаємо, що встиг накоїти міністр культури Олександр Ткаченко, бодай за період повномасштабної війни. Починаємо. Перше, спочатку давайте повернемося на декілька місяців до початку повномасштабної. Саме Мінкульт не дав розпорядження евакуювати експонати музеїв з потенційних прифронтових територій та навіть ігнорував прохання створити план дій з евакуації у разі вторгнення. У результаті, станом на квітень 2023 року, 550 об'єктів та пам'яток культурної спадщини було зруйновано, пошкоджено або розграбовано окупантами. Цифри навів сам Ткаченко. Наразі ж у Міністерства культури і досі немає плану дій з порятунку експонатів у разі повторного вторгнення. Нехай маловірогідного. Друге, з пам'ятниками та іменуваннями вулиць також виникла прикра історія. На початку війни на тлі безладу українці власноруч почали проводити декомунізацію, зносити пам'ятки російських культурних та політичних діячів. Реакції Мінкульту довго не було і лише через кілька місяців було анонсовано утворення експертної ради з декомунізації та дерусифікації, яка мала б контролювати цей процес. Однак попри це результату досі немає. Мінкульт чомусь і досі не поспішає демонтувати пам'ятники радянським та імперським діячам, чиї дії були направлені проти України. Третє. Напередодні повномасштабної війни за ініціативою Ткаченка був створений телемарафон «Єдині новини». Проблема полягає в тому, що деякі ведучі цього марафону – це колишні проросійські пропагандисти. Наприклад, Василь Голованов, Тетяна Гончарова, Тигран Мартиросян та інші. Їх чомусь не зняли з ефіру навіть після масштабних скандалів. Також Ткаченку можна пригадати скандали навколо музею Булгакова, Довженко-центру, Одеської кіностудії, Київської Бруківки та іншого. Тож не дивно, що Олександр Ткаченко подав у відставку. Це рішення продиктоване обставинами, які склалися внаслідок прийнятих ним рішень. Помилок було багато. Сподіваюся, наступний міністр культури не стане наступною. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Чао!